Щодня ми чуємо про нові антирекорди COVID-19. Статистика невтішна і на Закарпатті, ба більше. В нас один з найвищих показників смертності в Україні від коронавірусної інфекції, як зазначають спеціалісти, забирає недуга життя не лише старших людей, які в зоні ризику. Більше 60% – це молоді люди 40-50 років. Зростання кількості хворих – це наслідок порушення карантинних вимог. 320 на 100 тисяч – це та критична маса хворих, яку може витримати наша медична інфраструктура. Тобто, якщо хворих стає більше, відповідно, навантаженість на всіх, починаючи від сімейних лікарів, спеціалістів, котрі надають безпосередню допомогу ковід-хворим, епідеміологи, дезінфекціоністи, вони відчувають надто великий тиск і не можуть працювати. Відповідно, дуже шкода, що нема розуміння цього у населення і ріст захворювання свідчить про те, що не виконуються оці наші карантинні прості обмеження. Вікторія Тимчик зазначила, що в разі погіршення динаміки медична система просто не витримає. І якщо система медична буде навантажена, на жаль, ми не зможемо забезпечити їх медичною допомогою, і разом з тим буде гостро відчуватися нехватка медичних кадрів. Голова Закарпатської ОДА зазначив, що в обласному центрі 4 лікарні першої хвилі, тобто ті, які перші приймали пацієнтів, інфікованих COVID-19, вже заповнені на 100%. Із 4 лікарень на сьогодні в рамках того ліжкофонду, який був виділений в кожній з них лікарні, ми на 100% заповнили все. Це в тому числі і лікарня міська, центральна міська клінічна лікарня, засновником якої є міськрада міста Ужгорода. І, на жаль, навіть ужгородці, які сьогодні потребують госпіталізації при підтвердженні факту інфікування на небезпечну хворобу, ми вимушені транспортувати їх в межах так званого терапевтичного вікна 60 хвилин до тих лікарень, які сьогодні ще мають ліжкофонд. Зараз в області 2 міста – Ужгород і Берегово – в червоній зоні, а також 3 райони – Ужгородський, Перечинський та Великоберезнянський. Ще 3 адміноденниці до неї наближаються. Це Свалявський, Виноградівський райони і місто Чоп. Щодо пом'якшень карантинних норм, то про них не йдеться. І в Державну комісію ТЕБ ТНС ми готували листа з проханням розглянути питання щодо пом'якшення відповідно на прохання і під відповідальність міської влади. Але від нас вимагається збільшення, від міської влади вимагається збільшення ліжкомісць, які нам сьогодні не дають. Взаємопов'язані речі, які самі собі не дають далі вирішити це питання. Міська влада не розширяє нам ліжкомісця. Державна комісія ТЕБ ТНС в Києві каже, що аргументів недостатньо для того, щоб ми пом'якшували. Очільник ОДА зазначив, що вже є проєкт постанови Кабміну, який уніфікує всі так звані червоні зони. Карантини вихідного дня, тобто коли ми будемо тільки на вихідні дні, скажімо так, повно закривати і в повному обсязі і муніципальний транспорт, і заклади громадського харчування, всі послуги, звичайно, навчання, але це буде однаково для всіх. Наразі ситуація з COVID-19 на Закарпатті дуже непроста, але ми всі можемо вплинути на її покращення. Користуйтесь засобами індивідуального захисту, мийте руки, тримайте дистанцію і зберігайте спокій.